Що таке сучасна позашкільна освіта? Це насамперед фундамент майбутньої професії, який встановлений на підґрунті загальної шкільної освітньої програми. Щорічно, починаючи з 2002 року, День працівника позашкільної освіти відзначається в останні тижні листопада. А з 2009 року це свято приурочено до Всесвітнього дня дитини 20 листопада. Діти – це найголовніший скарб нашого суспільства. І від того, як ми їх виховуємо, які зерна добра, справедливості, мужності ми в них закладаємо, залежить не тільки майбутнє нашої країни, а й майбутнє всього світу. Авіаційно-космічний центр Київського палацу дітей та юнацтва – це команда досвідчених і творчих ентузіастів, які формують емоційний інтелект своїх вихованців, вкладаючи частину власної душі в кожну дитину. Навчання в авіаційно-космічному центрі проходить за такими напрямками, як юні льотчики-штурмани, юні парашутисти, юні оператори аматорської служби зв'язку, ракетомоделювання, авіамоделювання, конструювання повітряних зміїв та початкове технічне моделювання. Відкрити у дитини всі її обдарування і таланти, допомогти їх розвинути, змотивувати до подолання вершин успіху, бути поряд мудрим порадником, вчитися разом з нею. Такою є сьогоденні місія педагога-позашкільника. Авіаційно-космічний центр зацікавлює молодь авіаційною та космічною тематикою, їх історією і новітніми досягненнями. Ознайомлює вихованців з авіаційними професіями. А результатом нашої роботи є наші випускники. Велика кількість наших вихованців вступають до військових та цивільних вишів авіаційної направленості. А дехто з них вже опанував їх та проходять службу в ВПС України, і працюють в авіаційних компаніях України. Знання та навички, отримані в гуртках авіаційно-космічного центру, допоможуть зробити правильні кроки у виборі майбутньої професії. У нас виховується нове покоління авіаторів України. Висловлюючи слова щирої вдячності педагогам-позашкільникам, усім працівникам позашкільної ланки, зичимо міцного здоров'я, невичерпної енергії, натхнення, нових творчих здобутків. Бажаємо і надалі бути самовідданими обраній справі служіння дітям. Плести в юних душах паростки духовності і національної самовідданості.